У Вільхівцях тренують майбутню футбольну надію села. Заняття з футбольної техніки для найменших спортсменів уже 2 місяці проводять професійні наставники. Тренер дорослої та юнацької команди Юрій Бучок, а також капітан дорослої збірної Олександр Грицькевич. Доросла команда у нас одна з кращих в Закарпатській області, СК Вільхівці. Десь ми дійшли до того, що у нас дуже багато гравців грає за дорослу команду з Ужгорода. Вже дійшли, що вже і з України у нас з Полтави є гравець, і з Новоград-Волинська, з Луцька. І ми вирішили займатися своїми діточками з Вільхівців, бо по просьбі вболівальників. Вболівальники дуже просять нас, щоб більше своїх іграли. Наразі тренування відвідують 3 групи дітей, загалом близько 50. У наймолодшій групі займаються з 6-річного віку, у найстаршій – 13-річні. Також на майданчику тренується дублюючий склад СК Вільхівці – юнаки 2003-2006 років народження. Вихованці школи футболу у перспективі гратимуть за дорослу команду. Спортивні наставники кажуть, умови для тренування кращі, ніж в обласному центрі. До того ж, на стадіоні у Вільхівцях найкращий газон у Закарпатті. Я сам з Ужгорода, я довгий час, 20 років тренірую в Ужгороді діточок і в США Ужгород. І з другими командами в Ужгороді займався. Ну, на сьогоднішній день в Вільхівцях такі умови создали, що навіть в Ужгороді немає таких умов. Умови ідеальні. Завдячуючи президенту клубу СК Вільхівці, я думаю, що це пример для всієї області, от як він працює тут, які умови создає для тренувань, для роботи з діточками і з дорослою командою. Тренування поки проводять 3 рази на тиждень. З настанням холодів планують займатися у залі та робити тренування частішими, адже найменші вихованці секції футболу готуватимуться до перших змагань. Тренер команди каже, наступного року дитяча команда братиме участь у дитячо-юнацькій футбольній лізі Закарпатської області. Також є велике зацікавлення серед батьків і дівчачим футболом, тож тренери працюватимуть і в цьому напрямку.